У селі Дачне Луцького району автомобіль «Форд» збив 45-річну пішохідку. Жінка травмувалась, у неї був закритий перелом ліктьової кістки. Водійка «Форд» допустила наїзд на пішохідку 1979 року народження, яка перетинала проїжджу частину поза межами пішохідного переходу. Жінка отримала незначні тілесні ушкодження, тому її не госпіталізовували. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань.